Вітаю у підсумках спортивного тижня. Партнер програми – група автомобільних компаній «Арія Груп». Прилетіла без слів. У середу ввечері китайська делегація на чолі з першим номером рейтингу FIDE Хоу Іфань прибула до Львова. Разом із гросмейстерською на галицьку землю ступили її мама та тренер. Батько, менеджер та керівник тамтешньої федерації шахів приземляться у Львові за кілька днів. Претендентка на шахову корону спілкуватися ні з ким в аеропорту не захотіла. Сіла в машину і відразу вирушила в готель. На адаптацію у спортсменки буде тиждень. Перша гра розпочнеться 2 березня о 15:00 у Палаці Потоцьких. Напередодні ж увечері в оперному театрі відбудеться відкриття матчу чемпіонату світу між Хоу Іфань та Марічкою Музичук. Фаворитом у цьому протистоянні більшість вважає шахістку із Піднебесної. Однак українка відзначається неабиякою психологічною стійкістю, та й рідні стіни мали би допомогти. Поки представниця Піднебесної та Марічка Музичук готуються до протистояння, старша сестра Марії Аня Музичук провела сеанс одночасної гри із представниками засобів масової інформації. Мусимо похвалитися. Наш журналіст до останнього боровся з чемпіонкою світу і капітулював лише на 48-му ході. Ви не так коня поставите, товарищ гроссмейстер. Конь так не ходить. А як же, по-вашому, ходит конь. Вот так. Це не Нью-Васюки. Тут усе по-справжньому. Комар носа не підточить. Сеанс одночасної гри вів не шарлатан, як у фільмі, а чинна чемпіонка світу з блискавичної гри у шахи, міжнародний гросмейстер Анна Музичук. Нагоду показати свій інтелект мали спортивні журналісти Львівщини. Перемогти шансів майже не було, навіть коли шурупують мізками двоє. Тактика в мене була стандартна, я вирішив повністю не відходити в захист, а спробувати щось, якусь контргру налагодити, але вийшло як вийшло. Дещо виходило, дещо не дуже. Я думаю, що я зіграв навіть вище від свого рівня, тому що досить довго тримався. На грі також був присутній Олег Музичук, батько іменитих сестер, який разом з дружиною готує молодшу доньку Марію до гри за шахову корону світу. Єдине, що можу сказати, що всі планові заходи, які були по підготовці, усі турніри, які ми планували брати участь, ми брали в них участь, вся підготовка йшла згідно плану і наша совість чиста, ми зробили все, що можна, а побачимо, як буде. Двоє журналістів таки зуміли зіграти в нічию із чемпіонкою світу. Гросмейстер мене весь час стиснув, але мені вдавалося якісь знаходити оборонні маневри. І нарешті я дочекався до кінця. Вже залишився я останній, і вона вирішила, Аня, більше не грати. Хоча могла би ще через кілька ходів мене дотиснути, але ми погодилися за спільною на нічию. Якщо всі акули пера та мікрофона довго думали над ходами, то Анна рішення приймала миттєво, прогнозовано нікому не програла. Перше, що я даю сеанс журналістам саме, було досить цікаво, цікаві партії, цікаві комбінації, цікаво, як у журналісти реагували, тому що, мені здається, вони привикли більше брати інтерв'ю, а тут, виходить, у них запитують, у них беруть інтерв'ю. Ось таке дещо незвичне і цікаве. Неочікувано для себе журналіст телеканалу НТА залишився серед трьох учасників, які до останнього не здавалися. Зумів протриматися 48 ходів. Розміняли майже всі фігури. У гросмейстера була перевага в одного пішака, якого вона й трансформувала в королеву і вирвала непросту перемогу. Після довготривалої партії на 48-му ході моя гра закінчилась. Мат. Тарас Радюкін, Іван Мазуренко, НТА «Спорт як він є». Львівські Карпати завершили другий турецький збір перемогою над казахським «Окжетпесом». Вже у першому таймі зелено-білі двічі вразили ворота опонентів. Дублем відзначився Гигам Кадемян. Спочатку він реалізував пенальті після того, як голкіпер казахів збив його у карному майданчику. А згодом скористався навісом Павла Ксьонза і головою змусив удруге капітулювати кіпера. По перерві сеньогорці один м'яч відквитали. За гру рукою Олега Голодюка у власному штрафному периметрі арбітр вказав на позначку. З першої спроби Роман Підківка пенальті парив.
Грубом. Однак суддя вирішив, що воротар вийшов з лінії воріт завчасно і дав казахам ще один шанс. Ним вони скористалися, та не більше. Матч завершився перемогою львів'ян 2-1. Перед тим зелено-білі зіграли ще два товариські матчі проти казахських клубів, які завершилися з однаковими рахунками 1-1. Спочатку підопічні Олега Лужного помірялися силами із Шахтером із Караганди. Пропустили зелено-білі першими. Не обійшлося без курйозу, автором якого став Роман Підківка. Голкіпера не послухалася нога, приймаючи м'яч. Кругло перехопив форвард суперників і закотив його у ворота. Відігралися леви завдяки хорошому удару зі штрафного Василя Кравця. У наступному поєдинку львів'янок замінував лідер казахського чемпіонату Астана. І знову зелено-білі змушені були відіграватися. Цього разу помилився Артур Новотрясов, віддавши слабкий пас назад, чим скористався Деспотович. Відігралися Карпати після стандарту. Новобранець левів Гагам Кадем'ян прийняв м'яч на куті штрафного, обіграв захисника і потужно пробив під дальню стійку. Прокляття знято, футбол буде такий, як треба. З весни львівський вболівальник більше не буде мокнути і мерзнути в бруді. Карпати та Арена Львів нарешті підписали багатостраждальний договір. Заключні 5 домашніх поєдинків зелено-білі проведуть на головному стадіоні Західної України. Якщо всі залишаться задоволені, то угоду продовжать і на наступні сезони. З понеділка в продаж уже надійдуть квитки на поєдинок із київським «Динамо», з яким леви схрестять ноги 12 березня. Цінова політика на перепустки від переїзду на Арену Львів не зміниться, а власники абонементів можуть обміняти їх на 5 квитків на домашні весняні матчі. Не простоюватиме і стадіон «Україна». Там гратиме дубль та команда «Ю-19», а також тренуватиметься «Основа». Якщо ж хтось побоюється, що від переїзду на Арену Львів погіршаться результати команди, оскільки досі часто скаржилися попередні керівники і тренери, що нова споруда не фартова для зелено-білих, такі бздури вже пора з голови викинути. Проведення одного матчу львівському клубу обійдеться в 161 тисячу гривень, в яку не входитимуть додаткові послуги з обслуговування поєдинків. Поганому танцору мішають ноги чи там щось друге, правильно? Тому я думаю, що коли футбольна команда «Карпати» усилиться, коли команда «Карпати» буде грати так, як треба, то будуть у нас перемоги. Я думаю, ми почнемо вже з цього року з перемог, тому що все в нас поки йде, Богу дякувати, непогано. Арена «Львів» буде забезпечувати ці матчі силами безпеки стюардингу, клінінгу, якимось іншими технічними функціями, тобто наших працівників. Ось, складно сказати, скільки будуть коштувати ці послуги, тому що в залежності від наповнення матчів, від тої чи іншої ситуації по безпеці і так далі, ця сума буде змінюватися, скажімо так. Але, ну, як відомо, ви ж знаєте, що, скажімо, матч збірної обходилося десь в районі 400 тисяч гривень, в які входили ці послуги. Ну, я знаю, 120-150 тисяч гривень, мабуть, будуть обходитися додаткові послуги. Чотири очки у скарбницю львівська галичанка впевнено розібралася з третьою командою чемпіонату Херсонською Дніпрянкою. Матчі були непрості, баталії запеклі. Обидві команди вперто боролися до останньої хвилини, але львів'янки двічі переграли своїх суперниць. У першій зустрічі, яку галичанки виграли з рахунком 32-21, з перших хвилин нашим дівчатам довелося відіграватися. А в повторному матчі вже вони розпочали із забитого. Зі старту гри господарки обстрілювали ворота суперниць, але втримати лідерство давалося важко. Боротьба між командами у першому таймі була запеклою і відносно рівною. А після тайм-ауту, який взяла дніпрянка, херсонки почали набирати оберти. Перша частина зустрічі підкорилася дніпрянкам з рахунком 15-14. Завжди гра з Херсоном дуже насичена, тому що це швидка команда. Вони, кожна гравчиня дуже добре підготовлена як фізично, так і тактично. От. І ми налаштовувалися на цю гру, нам треба було дуже сильно цих 4 очки взяти. Тренер нас налаштовував, ми готували багато різних комбінацій, можна сказати, багато не реалізували те, що мали реалізувати, також дуже багато не забили. Думаю, якби ми все реалізували, було б, рахунок був би кращий. Багато китків гандболісток галичанки були повз ворота або в поперечину. В сітку круглий летіти не хотів. Але все ж друга половина гри далася львівським гандболісткам легше і впевненіше. Крім того, воротар галичанки Єлизавета Гілязетдінова у другому таймі не дозволила суперницям реалізувати близько десятка китків. Дівчата молодці. Я говорила, що це буде гра не слаба. Херсон хороша команда. Бросающиеся игроки. Во второй половине мы показали все-таки, что мы физически просто сильнее их. И все.
Дніпрянка не здавалася до останнього. Гості зуміли показати достойну конкуренцію, але все ж тиску львів'янок не витримали. Может быть, немножко не хватило физической подготовки, хотя мы провели хороший тренировочный сбор. Где-то недопонимание, мы не были готовы к такой активной защите. Очень хорошо защищается сейчас галичанка, поэтому, скорее всего, мы не справились в нападении более, и потом из-за этого шла такая контратака, и вот из-за этого у нас такие вот получилось немножко спад в команде. Но концовочку мы постарались чуть-чуть подтянуть, потом уже вышла молодежь, потому что дать нам нужно всем поиграть. Матч закінчився з рахунком 31-22 на користь галичанки. Львів'янки й далі йдуть другими. 18 березня розпочнеться другий етап чемпіонату України. Карпати, галичанка, дніпрянка та Спартак гратимуть 4 тури по 3 гри на майданчику кожної із 4 команд. Богдана Струк, Іван Мазуренко, НТА «Спорт як він є». До Туреччини не з найкращим настроєм. Юніорська збірна України зі стрільби з лука завершила підготовку до чемпіонату світу. Із 6 спортсменів, які летять до Анкари, 4 львів'ян. Їх відібрали за спортивним принципом, хоча в міністерстві цьому й противилися. У стрільбі з лука в нас останнім часом, окрім хороших традицій здобуття нагород на міжнародних форумах, з'явилася і паскудна тенденція. То кадетів в останній момент не везуть на чемпіонат світу, то тепер уже й до юніорів вчепилися. Збірна України у Львові завершила підготовку до планетарної першості і вилітає до Туреччини. Та напередодні тренерському штабу довелося стикнутися з дивними претензіями з боку міністерства, яке, не забезпечивши команді належний тренувальний процес, почало шукати ще й ключку в одному місці. Якщо лікар призначив якесь лікування, то ніяких громадських слухань на ту тему не відбувається. Якщо хочеш вмерти, будь ласка, організовуй слухання, дебатуй, але хвороба буде прогресувати. Отак у нас і в спорті зараз відбувається. Дуже складна ситуація, бо нам на збір, наприклад, не заклали грошей на фізичну підготовку. Такі труднощі в нас долати вже навчилися. Та цього разу декому ще й не сподобався склад команди. Існує система відбору, де все прописано. Але тренер – це не механічний виконавець, який має до йоти дотримуватися всіх каракуль. Наставники це, звісно, роблять. Однак є й додаткові пункти. У випадку хвороби чи зниження результатів вони мають право міняти людей. Що й зробили, бо за результат спитають потім знову ж таки в них. Проте в міністерстві декому не сподобалося, що когось відсіяли, і тепер закидають тренерам, буцімто вони вибирають спортсменів на власний розсуд. Та як стверджують наставники, формуючи команду, вони керувалися виступами арчерів на чемпіонаті України та показниками на навчально-тренувальному зборі. Бо для нас головне не хто поїде, а як вони там виступлять, як вони будуть захищати честь країни. Бо я пояснюю і спортсменам то саме, що не головне, що ви поїдете, це не турпоїздка. Це відповідально, захід, це, ну, я не скажу, то війна, але наближено до бойових дій, в якому сенсі ти маєш перемогти, а там, де перемога, це завжди боротьба. За перемогою вирушають 6 арчерів. Львів'яни Михайло Малик, Роман Шеремет, Таїсія Іванова і Соломія Трапезнікова та Іван Кожукар і Вікторія Олексюк із Чернівців. У кожного свій результат, але я сподіваюся, що попаду максимальний свій результат, на який я готувалася. А на який готувалася? 295. На перше місце, звісно. Соломія Трапезнікова вже вигравала Кубок Європи. З чемпіонату світу наразі привозила лише дерев'яну медаль. Фізично готова до більших звершень, залишилося лише вдосконалити психологічну підготовку. Допомагають і тренери, і батьки, і психологи в університеті. Якщо з університету беруть, то там просто виявляють, як ми можемо відноситися. А так, то треба підготовлюватися до того, що це все не страшно, це все можливо, і я це зроблю. Це дуже легко. Не страшно Михайлу Малику. Він рекордсмен світу. Щоправда, минулого року його результати пішли на спад, але повернув собі необхідну форму. Тренування і так. Не падати духом – саме таке головне, бо якщо впадеш духом, то вже яке, що там вже поможе. В Анкарі ці юні робінгуди вражатимуть мішені з 1 до 6 березня. Андрій Сиротяк, Олег Возний, НТА «Спорт як він є». Чемпіонські перегони львівський велотрек приймав зимовий чемпіонат України із велоперегонів. Зібралося більше 240 найсильніших роверистів України. Біва! Біва, Саша, біва! Гляд!
Після зимових канікул це перші офіційні змагання. Кондиції ще не ті, але підготовка до сезону йде повним ходом. Спортсмени їдуть майже всі можливі дистанції. В змаганнях приймають участь всі вікові категорії: юнаки, дівчата, юніорки, юніори і чоловіки, і жінки. Їдуть і олімпійські види програми, 4 олімпійських види програми, за виключенням омніума. І також неолімпійські види програми, такі як гід, групова гонка, гонка з вибуттям. Мотивація у велосипедистів неабияка, адже змагаються під пильним оком тренерського складу збірної України. А для тих, хто вже має місце в головній команді країни, нагороди не головне. Це лише етап підготовки до чемпіонату світу, який уже не за горами. А ви знаєте, ми якби не змагаємося, готуємося. Ми виконуємо, бачите, люди сідуть на дисках, а ми на простих колесах. Так би спеціально підкадочні сказати так до чемпіонату світу. Владислав п'ятий рік займається велоспортом. Багаторазовий чемпіон України і цього разу виборов золото в улюбленому виді змагань – гонці на вибування. В перший день мені здалося вибити срібло в індивідуальній гонці, а наступних три гонки я заїжджав завжди четвертий, будемо говорити, з дерев'яною медаллю. І ось ця перша перемога, вона вдохновляє людину, додає там. І, звичайно, дуже радий, дуже старався на цю гонку показати найкращий результат, не підвести тренерів, суддів. Найкращі роваристи України відразу після цих змагань вилітають до Лондона, де через два тижні відбудеться чемпіонат світу. Набуксували дві медалі львів'яни на молодіжному чемпіонаті України з боксу, який завершився в Хмельницькому, здобули срібло та бронзу. У ваговій категорії до 69 кілограмів третє місце посів учень 11 класу Львівського училища фізичної культури Олександр Кравець. У півфіналі він поступився майбутньому переможцю Костянтину Костенку з Вінниці. Срібним призером цього чемпіонату став першокурсник Львівського державного університету фізичної культури Дмитро Пресняков, який змагався у ваговій категорії до 64 кілограмів. У фіналі він з рахунком 1-2 поступився господарю змагань Павлу Гулі. Азарт та спритність таким не в змозі перешкодити вік. На традиційному міжнародному турнірі з волейболу змагаються ветерани, яким навіть поза 70 років. За перемогу борються майже 20 команд. У свій уже немолодий вік ветерани волейболу можуть дістати непростий м'яч і провести разючу атаку. Ніхто з них не філонить на майданчику. Грають з гарячим серцем і холодним розумом. І кожен хоче перемогти. Тут немає таких, що ну добре, не чи інше. Тобто це є змагання усіх його таких основних параметрів. Тому що тут є люди, які були чемпіонами України, які мали досягнення на міжнародному рівні. І коли вони виходять на майданчик, просипається оця боротьба докласти всіх, бажання докласти всіх зусиль для отримання перемоги. Традиційний міжнародний волейбольний турнір серед ветеранів проводять уже 15-й рік поспіль. Приїхало 19 команд із 6 країн світу. Наш турнір рахується, в принципі, один з кращих на Україні, і всі команди їздять завжди з великим задоволенням. І багато бажаючи до нас ще приїхати, більше команд, але ми просто із-за того, що не вистачає місця в залі, і ми не можемо по часу приймати більше команд, не можемо, на жаль, прийняти більше клубів. Окрім чоловічих колективів, також борються 6 жіночих команд. Команди. Зараз ми в ветеранському спорті продовжуємо свою спортивну кар'єру, і ми були дворазовими переможцями Кубка України серед ветеранів, який був. Змагання – це свято волейболу. Це феєрія краси і величезна вдячність всьому місту Львову і той, хто долучився до цих змагань. На змаганнях є навіть збірна команда з Львівської області, яким за 75. Основна мета цих змагань – то дати можливість ветеранам волейболу України, і не тільки України, це у нас міжнародний турнір, зустрітись. У нас багато людей, які грали, захищали в вищих лігах команди, багато знають. Фінальні ж поєдинки відбудуться в суботу. Тарас Радюкін, Віктор Семратович, НТА «Спортдеквіньє». Партнер програми – компанія «Галавтосвіт». Офіційний дилер «Нісан» у Львові пропонує нові пригоди і маршрути, нові сторінки вашого життя з енергійним кросовером, якого повний привід і система кругового огляду «Нісан Джук». До 29 лютого придбай «Нісан Джук» за спеціальною ціною. Ми ж з вами побачимося в понеділок.